Hero for Session. Швидкий старт. Огляд камери. Вітаємо з новою камерою Hero for Session. Найменшим і найлегшим пристроєм GoPro. Ця серія відео розповідає про основи зйомки найнеймовірніших моментів на GoPro. У цьому відео ви побачите загальний огляд камери Hero for Session. Ось що йде в комплекті. Камера Hero for Session із внутрішньою батареєю, кабель мікро-USB для зарядки, стандартна рамка, рамка для зйомки на низькій висоті, вигнута та пласка платформа на липутці, фіксатор і три види кріплення. Звичайне, вертикальне та шарнірне. У комплекті немає водонепроникного бокса, тож вам, мабуть, цікаво, чи камеру можна використовувати під водою. Відповідь – так, безперечно. Якщо бічна панель герметично закрита, камера є водонепроникною на глибині 10 метрів, і потреби в боксі немає. Щоб вставити карту пам'яті, відкрийте бічну панель, вставте карту під кутом вниз і закрийте панель. Ваша камера Hero for Session має внутрішню батарею, що дає живлення на 2 години запису. Батарея частково заряджена, але краще зарядити її повністю, щоб мати змогу вільно знімати з першого ж разу. Щоб зарядити Hero for Session, відкрийте бічну панель і підключіть камеру до комп'ютера чи іншого зарядного пристрою за допомогою кабелю USB, що є в комплекті. Поки камера заряджається, на ній горітиме індикатор, який вимкнеться, щойно камера буде заряджена повністю. Перед початком зйомки перевірте стан заряду і карти пам'яті. Ззаду натисніть кнопку «Інформація та Wi-Fi», щоб перевірити налаштування, заряд батареї, об'єм доступної пам'яті, синхронізацію і версію програмного забезпечення. Показавши цю інформацію, екран автоматично вимкнеться. Як змінити налаштування, розповідається в другій частині цієї серії. Знімати за допомогою Hero for Session найлегше, що може бути. Просто натисніть кнопку спуску затвору, і камера автоматично ввімкнеться і почне запис. Важливий момент під час зйомки можна позначити, натиснувши кнопку статусу ззаду камери за допомогою функції Highlight Tag. Позначки допоможуть швидше відшукати найкращі моменти в режимі перемотки, щоб змонтувати відео і поділитися ним. Щоб зупинити зйомку, знову натисніть кнопку спуску затвору. Камера автоматично вимкнеться, щоб зберегти заряд батареї. За допомогою інтервальної зйомки таймлепс ви можете робити низки фотографій і пізніше вибрати з них найкращі. Для цього натисніть кнопку спуску затвору і кілька секунд не відпускайте її, доки не з'явиться значок інтервальної зйомки таймлепс. Hero for Session автоматично вімкнеться і робитиме фотографії зі встановленим інтервалом. Щоб зупинити запис, знову натисніть на кнопку спуску затвору. Камера автоматично вимкнеться. Ви можете змінити налаштування відео та фотозйомки або ввімкнути інші режими за допомогою програм GoPro App та Smart Remote. Про це ми розповімо в другій частині. Ось кілька порад, які слід пам'ятати під час роботи з камерою Hero for Session. Об'єктив має бути чистий. Старайтеся не лишати на ньому відбитків, особливо коли вставляєте чи виймаєте камеру з рамки. Перш ніж відчинити бічну панель, переконайтеся, що камера суха і чиста. Щоб звук був чіткий, потрусіть камеру, щоб видалити воду і сміття з мікрофона. Перед використанням Hero for Session біля води герметично закрийте бічну панель. Більше інформації про Hero for Session є в інструкції користувача, яку ви можете завантажити на сайті gopro.com/getstarted.